успіх досягається шляхом об'єднання зусиль. Грандіозний проєкт. Коли ми всі розпочинали цю програму, ми навіть не уявляли собі, як ми змінимося. Компанія «Мутинвест» впровадила таку програму гарну, як «Стімкем» для викладачів. 500 учасників, більше 23 спікерів, міські ради, пул партнерів величезний. Ми дуже хочемо, щоб наші діти полюбили такі точні науки, як математика, фізика, хімія, інформатика. Тому що за технічними науками – будущее. Кривий Ріг – це індустріальне місто. І воно найбільш потребує технічних спеціалістів. Этим проектом мы решили помочь учителям быть ближе к детям. Диджитализация – это то, без чего невозможен сегодня учебный процесс. Мета полягала в тому, аби пояснити вчителям фізики, хімії, математики, інформатики суперскладні речі суперпростими словами. Для того, аби учень міг зрозуміти, про що предмет. Це був такий цікавий процес, що мені хотілося до декого з моїх колег підійти, просто так обідняти і постояти біля них. Ця програма зашкалює за рівнем дуже справжніх і щирих емоцій. Ми зрозуміли, що це простір вільного спілкування з колегами. Побачити себе поза навчальною аудиторією, а саме в середовищі викладачів. Діджиталізація, нове мислення в образованні, лідерство, комунікація – це всі ті навики і знання, які ми дали нашим учителям в рамках STEAM-кемп. Використовувати інші підходи у викладанні – це насправді не тільки класно для самого педагога, а це супер для учнів. Ми бачимо зараз, як викладачі змінюються, як змінюється їх підхід, як вони впроваджують інтегровані уроки, які все більш і більш цікавими стають для наших дітей. Ці ініціативи дуже важливі для організації освітнього процесу. Я щиро вдячна всім вчителям, які просто круто застосували все те, чого навчилися. І я надзвичайно щаслива, що в мене була така можливість навчатися разом з такими неймовірними вчителями. Я вважаю, що програма STEAM-кемп буде працювати і надалі. Ми розуміємо, що цей проєкт точно не зря. Він точно поміняє Запорожжя. І все це робиться для нашої молоді, для наших дітей. Компанія «Мутинвест» і надалі буде підтримувати різні освітні проєкти, які будуть стимулювати розвиток освіти в Україні. Ми розуміємо, що за образованням – будущее.